А я вас вітаю в Копійочка, і в Копійочці дуже багато класних акцій. Дивіться, оцей чай, а я його дуже полюбляю. 9,90 зараз. Ну, по 10 гривень буду ці копійки заокруглювати. Цей теж непоганий, але мені з обліпіхою смачно. Запехався, смакує більше. Ой, такого я не пив. Такий я не пив, а це що? Цитрусовий, треба буде спробувати. На гарячу кружку, вечором прийти, гарячого чайочку попити. Так, їх усього 4 види. Так, хотів вам показати ще акція на шоколад Very Berry. Плитка йде 85 грамів і ціна 25 гривень. Також в акції можна придбати лампочки 22 гривні. Поставили зі знижкою ось такі невеличкі соусниці по 14 гривень. Макаруни, баночка для спецій 25 гривень. Ось ці салатники поставили по 25 гривень, також знижка 40% хороша. Так, тарілки по 30 гривень, це десертні тарілки, скло кераміка. 30 гривень, і ось такі салатнички також по 30 гривень з цієї ж серії. Зверніть увагу, дівчата, дуже великі маски для волосся. Кератин, молочні протеїни, відновлення волосся, гіалуронова кислота, кокосова олія. Цілий літр за 100 гривень зараз. І також можна придбати з цієї серії шампуні номіналом цілий літр, також по 100 гривень. Зубні пасти, просто дент. Так, тут вага 100 грамів, 25 гривень. Так, далі. Це в нас манго, рідке крем-мило з екстрактом фруктів. 450 грамів по 17,90. Теж непогана ціна, я би сказав. Тут ще є з екстрактом фруктів бананове і грейпфрутове. Для миття посуду Onyx, яблуко є та лимон по 25 гривень, номінал півлітровий, там 25 гривень. А ось змінний балон, в цей освіжувач, не, як його називають, змінний балон в цій ервіки по 40 гривень, це теж хороша ціна. Савик з кондиціонери для білизни можна придбати теж зараз з хорошою знижкою. І 100 гривень коштує гель для прання 2 літри. 2 літри для дитячих речей. В акції косметичні ватні диски, 80 штук в упаковці, 20 гривень. Шумовка 25 гривень. Взагалі знижка 70% за 15 гривень. І ось така по 18 гривень, також знижка 70%. Не можу знайти. Не можу знайти. Лопатка 25 гривень. Розібрали лопатки. Серветниця зі знижкою 70%, зараз по 20 гривень. Дивіться, яку чудову серветницю можна придбати лише за 20 гривень. В акції чорні серветки, 72 штуки, 33 гривні. І ось такі тут 100 штук, 40 гривень.
туалетний папір двошаровий, 4 штуки в упаковці, 45 гривень. І відрута також 45 гривень, також двошаровий. А це рушники. 2 штуки в упаковці, двошарові, 45 гривень рушники паперові. Що це таке? Це рюкзак чи... А, це подушка. Дивіться, яка гарна подушка. Взагалі крута. Знаєте, як їх можна використовувати? Це можна використовувати як подушку і можна використовувати як плед, тому що тут є потаємний замочок. Ви його відкриваєте і тут у вас плед. А ось цю подушку заповнюєте всякими смаколиками. Ну, це якщо вам вночі захочеться. І буде вам ціле щастя, взагалі суперові. А ось це мені дуже сподобався, класний. Зараз проб'ємо ціну. Стільки всього багато привезли. Дивіться, які гарні пледи, червоні маки. Точно як Марімекко. Так. Різне забарвлення. Тут ще є з такими фіолетовими. Фіолетові маки. Це все теплі пледи. Це новинки. Зараз проб'ємо з вами ціну. Дуже гарні. Так, а ось є ціна. 279 гривень, 1,60 на 2,10. Я знайшов ще ось такий плед. Він йде з резинкою і з такими закльопками. Ви можете закутатись в нього і закльопати себе. 100% бавовна. Так, ціна рушників 47,90. Дуже такі презентабельні рушники. Можна навіть на подарунок для обличчя, для рук. І тут є велика широка гама різноманітних кольорів. Сьогодні в копієчці можна придбати ось цю газову плиту з дуже хорошою знижкою. 70% лише за 120 гривень. 3% від кожної покупки в будні та 10% у неділю. Так, дійсно, 119 гривень газова плита, ви собі уявляєте? Так, з'явились ось такі блюда сервіровочні на стіл. 200 гривень, це як новинка, не було. Так, ну і що ще тут з червоними цінниками? Ходіть шукати акційні цінники, що тут можна ще знайти. Ці пляшки, чашки я показував минулого разу. В акції контейнер для сипучих з кришкою, що закручується, зараз по 18, були по 25 гривень. Дуже милі контейнери, бокси для дітей до школи, на канапешки, да? 60 гривень. Так, з ложкою. Так, бачу в двох кольорах. Досить непогані ось такі теж контейнери. Дивіться, навіть зручно і холодильник їх використовувати. Ось так вони виглядають. З прорізами, щоб холод потрапляв всередину. Зараз я проб'ю ціну, тому що вони стоять без стіни. 70 гривень. Так, з'явились ось такі контейнери. Можна сказати, ажурні, з метеликами. Так, вони йдуть з кришкою. 129 гривень. В декількох кольорах. Це для, а можна навіть для, бачите, для ручок, для канцелярії, а можна для ложок та вилок. Як завжди, дуже голосно кричить музика. Так, а ось ці 50 гривень. Набір серветок, які дуже добре поглинають воду, дуже хороші, 38 гривень, набір з 3 штук. Так, ну ось такі можна придбати за 40 гривень. А тут скільки штук? А, тут бачите, 4 плюс 1. Тут 6 штук. Хата багата. Тут 6 штук, теж поглинаючи воду. Кому потрібні меламінові губки, з'явились в копієчці по 7 гривень за одну штучку. Набір губок із 5 штук за 23 гривні. І ось такі теж хороші, вологопоглинаючі, вони ще більше, ще товстіші, що збирають воду, по 30 гривень. Набір з 3 штучок.
Так, цікавий з'явився зволожувач повітря в копіюшці. І, до речі, можна його теж з ефірними маслами ж використовувати. Правда, дивіться, він світиться різними кольорами, мабуть, заливати сюди воду, да. Заливаєш воду, всередині йде USB-зарядка ще. Давайте відкриємо, подивимося, як він насправді, який має вигляд. Ну, дизайн самий простенький, тут ось кнопка, USB-зарядка, і ось тут він буде мерехтіти різними кольорами і випускати пару з якоюсь ефірною олійкою. Гель для видалення жиру Onyx. 38 гривень стоїть в акції. Чисте чудо, сила для чищення, видаляє жир, нагар та накип. Півлітровий 38 гривень. Антижир гель 500 грамів, мега сила 7 в одному, 25 гривень. До речі, хочу зауважити, що всюди подорожчав Фейрі, у всіх магазинах. 65 гривень коштує в акції Фейрі. Півлітровий, а 450 грамовий 58 гривень Фейрі. Ось такий бреф, дві штуки можна придбати за 88 гривень. Ось такий бреф геловий, дві штуки можна придбати за 100 гривень. В акції універсальний гель для прання Зося. Так, тут 2 літри. І ще є колор. Також 2 літри, 70 гривень. Так, бачу, розкуповують Доктор Фемелі. Зараз він зі знижкою поліскувач для ротової порожнини. 60 гривень. Ось такі можна придбати за 50 гривень. 750 грамів. Давно я не бачив шампуня Шампту, живлення, об'єм, да? 133 гривні, 600 грамів, і маленький 360 грамів, 95 гривень. Давно я не бачив. А що я сказати хочу? Тут для малечі цілий рай всякого. До речі, непогані торбинки ходити за бульбочкою в магазин АТБ. Вони складаються в гаманець ось такий. І ось так от розкладаються. Кольорів дуже багато, різні-різні. Ось бачите, як вони складаються? Такий невеличкий гаманець. 70 гривень. Кольорів дуже багато. Ось так вона в зложеному вигляді. Ви її складаєте і такий гаманець вона перетворюється. До речі, дуже зручно з собою брати в дорогу кудись. Також хочу звернути вашу увагу. Зараз акція на шапки, рукавиці. Один дорівнює два. Купуєте одну і друга штучка теплих шапок або рукавиць вам в подарунок.